чекаю дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят. Свято щастя, добра, сміху, подарунків, сюрпризів, здійснення незабутніших мрій. Новий рік – це ялинка, прикрашена іграшками, аромат хвої, мандарини, олів'є, Дід Мороз і Снігуренька, 12-та година ночі, фейерверки. О, так, я ж оце на Новий рік хлопок прикупив постріляти на новорічному вечорі. Тож давайте будемо веселитись. Запрошуємо на сцену учнів 5 класу. А увага! Вже час розпочати. У залі шкільному нам свято зими. Веселе, щасливе і радісне свято. На нього чекали давно уже ми. Сьогодні весело у нас, ми рік новий зустрічаємо. Усі, хто в залі є в цей час, ми щиро привітаємо. Увага! Казка гнезде, чарівні двері відчиняються. У день чудовий, незвичайний, диво почнемо. Як же мені до бабусі дійти? Ось подарунки приготувала, бо ж новий рік незабаром. Лижню, лижню, Привіт, ти хто? Я Червона Шапочка, іду до своєї бабусі. Вона там, за лісом живе. Я їй подарунки несу. Так, усе це мені? А, ні. Не відам. Ой, дивися, Шапо, ялинка, ялинка. Улітку Бог обдурив не ту стежку казав, а тепер це дівчисько. Що ж робити? Де її шукати? Не треба мене шукати, я тут. Де подарунки для бабусі? У мене їх украли. Хто? Розбійники. Страшні. А як же ми їх тепер знайдемо? Ну, по слідах. Молодець, Маша, а діди нам цьому допоможуть. Ну, пішли вже, Шап, бо сліди снігом замете. А що це в нас тут? Добреньке, свіженьке. Не чіпай, це моя, я його в лісі знайшла. А я знаю, це мої туристи. Тьфу, туристи забули. Мабуть, тортик. Туристи, не чіпай, це моє. Струнку,
на порозі, а вони вік відчинили. А вигляд, де святкове вбрання? А це що? О, подарунок. Спасибі, приємно, ми чекали від вас такої уваги до своєї скромної персони. Дякую, дякую, дякую. Ні, ми заберемо, що це ти в лісі знайшла, а хтось його, мабуть, загубив. А ми знайшли, а хтось загубив. Мабуть, туристи. Так, тихо, а цікаво, що там посередині, гарно запаковано, на совість, а подарунки завжди приємно отримувати, правда? Отож би його отримувати, а ти на силу його відобрала. Підтверджую. Було ваше, стало наше, ну геть зі смалявки. Хвилиночку, набираємо номерок. Набираємо номерок. Набираємо номерок. Ну, Мишку, візьми я слухавку. Візьми я слухавку. А тепер біжимо. Ой, Мишку, який ж ти молодець, такий сильний, мужній. Тільки вони вкрали мій подарунок. Та нічого, подарунки ми знайдемо. А тепер, Мишку, я до тебе в гості буду приходити. Ура! Ой, який же він чутливий. Так-так, я знаю, що робити. Давай лікуватися, давай лікуватися. Ну от, я казала, що це допоможе. Ой, Мишку, мені Тортила сказала, щоб знайти золоту рибку, вона допоможе знайти подарунки. А ти не знаєш, де вона може бути? Знаю, за мною, я найкращий риболов у цій місцевості. Чого знадобилося, друзі мої? А, бачу, бачу, тут і червона шапочка. Мені вже зателефонувала моя подружка Тортила і дуже попросила вам допомогти. А ви знаєте, скільки бажань я можу виконати? 42. 3. Перше бажання виконую. Червона шапочка, ти ж хотіла повернути свій кошик з подарунками додому, назад. Так, дуже, бо незабаром новий рік, а я так і не повернула подарунки для бабусі. Виконую. А ти, Клишиножик, маєш бажання? Угу, Рибко, а ти можеш зробити усіх, хто живе в нашому лісі, добрими, чесними, справедливими? Угу, цікаво. Баба Яга добра, Шопокляк чесна, розбійники справедливі. Цікаво. Ну що ж, виконую. І я хочу бажання. А не ти перша вкрала подарунок у червоної шапочки? Ну, пробач, якщо треба ремінець, то я... Гаразд, малеча, вірю тобі. Сьогодні новий рік, свято, та яке тебе бажання залишилося? Ура, я теж хочу подарунки для всіх, і щоб було велике свято. Усе у себе знову настає, подарунки роздає. Щастя, радості багато, тож вітайте, любе, свято. Хай лунає в школі сміх, з Новим роком вас усіх! З Новим роком! З Новим щастям! Дозвольте вітати! Та найкращого у світі! Щиро побажати! Здавна вже так повелося всюди, що на щастя Дід Мороз чудовує людей. Тож попросимо дідуся подарунки нині, нашій дружній всій родині. Найперший подарунок ми бажаємо – то сонце свободи у рідному краї. А другий подарунок для нашої країни – це щастя і радості у кожну родину. Третій подарунок, що є на предметі – то мир довговічний, пошливість планеті. Як ці найдорожчі три речі будуть у новому році щасливими люди всі будуть. Щоб наша школа повнилася сміхом, щоб у плюсових класах розквітали квіти, щоб здоровими зростали діточки маленькі, і прославили навіки Україну неньку. Хай в новому році будуть якісь здачі, щоб ви знали на уроці письмові здачі. Високим балом, щоб дружили, щоб вчились працювати, щоб за вас завжди раділи ваші мами та тати. Хай радість квітує у кожному домі,
Щастя і здоров'я всім в році новому! Миру і злагоди в кожній хаті, щоб дома були всі багаті. Земля заквічалась сріблястим квітом. Здоров'я і щастя вам на много років! Сяяло місто святкових огнях, радіють всі люди у селах і містах. Радійте і ви, свято прийде вахів, ми радості і щастя бажаємо усім. Новий рік не за горами, щастя і сніг знов поміж нами. Новий рік, радійте час, новий рік іде вже до нас. Новий рік не за горами, щастя і сніг знов поміж нами. Новий рік, радійте час, новий рік іде вже до нас. Матися свіча святкових огнів, ялинка красяє яскраво усім. Радуйте і поспішки сьогодні для вас, спішить новий рік, не це все щастя в цей час. Новий рік не за горами, щастя і сніг знов поміж нами. Новий рік, радійте час, новий рік іде вже до нас. Новий рік не за горами, щастя і сніг знов поміж нами. Новий рік, радійте час, новий рік іде вже до нас. Thank you.
вітаємо з співучим голосом 7 класу. Голос носку. Но
Ану, Наню, допоможіть Михору. Несподівано прокинулася совість. Друзі, а у медиці? Ну, напив! А помаді? А тут чарашкинські. У мене через те 2 літра шампанського. Я. А хто наливав? Ноги. Руки. А хто ж іще? Он не втрусився. Руки розсварилися. Знущайтеся, знущайтеся. Нам ще цілий день в школі відмучитись. Може, директор дороги скоротить? І тут запрошився мозок. Ноги, слухати мене, а ну зібралися, нам ще до школи треба йти. Раз, два, ліва, права, сіла, солома. І тут заскоглив сечовий Міхур. Ну мені одолела треба, а зараз, ай, ай, або зараз, або нікого. Завто, мамі посяю. Мамі посяю. Ой, згадала, точно, вчора Новий рік був. Там ще таке язик плів, що попало. Язик! Що-що, я мудрий красивого вивів. З Новим роком всіх вітав, не треба ля-ля. Нагадали про себе легень. Мужики, димку не знайдеться, так покурити хочеться, що аж дихати не можу. Ага, зараз таки. І так мотітки учтені бікіт купу наклав. Серце почало сильно битися. Ох, як важко, наче дівчина розгоріла. Зараз вискочу. Попросила тихенько печінка. Просол або кефірчик, будь ласка. Тут занили руки. От думай, який кефір, який розсол? Нам 100 грам треба, тому що працювати в школі казати ми не зможемо. Знову включився мозок. Як же ви всі дістали? Як же ви всі дістали? Ноги, а ну йдіть до столу, там десь півпляшки лишилися. Руки, а ну наливайте. Наступну стенку розпочати. І так,
чудову станку профанних українців показують заслужені артисти нашої школи, учні 9-го класу. Папа, яке викидати? Будемо як суші. Добрий вечір, я до вас прийшла. Ой, забула дещо машині, зараз повернусь. От зараза, вже й до нас добрались. А най би їй добре було. Нас вже 3 роки податкова не може знайти, а вона прийшла. Мало є барі в ресторані в Україні, так це ж їй треба було до нас прийти. Валера, що ти стоїш, як фурі під Кримом? Бери лопату бить щурів. Людка, вивітай павуків і скажи сторожу, нехай забере свої носки над газовою плитою. От коза, най би їй добре було, най би її качка копнула. Валера, куди ти миєш баняки? Голову собі помий. Швидко бери лапку, зажигалку і пали мурашок. І канал переключив з нового на 1+1. А най би їй добре було. О, Гітлер! Ой, пані Оля, а ми вас так любимо! Так дивимо всі ваші передачі, якими вітрами вас до нас. Ну, на цій забутій автодором траси ви єдина забігалівка, я дуже хочу їсти. Можна? Так, звичайно, пані Оля, присідайте, присідайте. У нас якраз перед вашим приїздом нові продукти виросли. Валера, пішов, пішов, Валера. Слухаю вас. Дайте для початку меню. Дякую. Що хочеш? Що казала? Що казала? Що казала? Кажи, що? Болить питаннями капець. Що хоче? Мені казала, що хоче. Валера, ти що не знаєш, де у нас меню? Дякую. А що у вас найшвидше готується? Фісташки, сухарки, чіпси. Дякую. Закличу. Валера, 2+100. Ну, взагалі-то я не п'ю. А я й не предлагаю. Кушенчик, але ти будеш зняти мій особистий посіб від випарю етилового спирту. Дякую. Це вмієш відчувати. Чекай, чекай. Ти до мене ще прийдеш. А можна для початку чаю? Розсипний по п'ятикам. А заварний є? Заварний. Людка, ми пакетики, заварний хоче! Тут у вас у меню є гречка і відбивна. Можна мені гречку і відбивну? І якщо можна, то, будь ласка, ніж. Ніж? Ніж. Ніж! Ну так, це ніж. Ніж! Ніж, ну це ж елементарно. У нас тут такий контингент, ми ще одного разу поставили ніж. І фільм «Техаська різня бензопилою» нервово курив в сторонці. Я перепрошую, мене не цікавлять ваші особисті проблеми. Я хочу тарілочку, ніж виделочку, і це елементарно, розумієте? Починається! Приїхала пані з міста, а я вже бачу. Ой, люди, ви подивіться, який жах! Яка пилюка! Як можна готувати людей в таких умовах? А ви тільки подивіться, де вони тримають м'ясо? А м'ясо ми тримаємо в корові! Все, все, досить. От знаєте, намагаюся, стараюся. Хочу об'їздила ту всю Україну. Хочу, щоб український сервіс хоч якось досягнув до європейського. Хочу, щоб людям було де їсти, де нормально відпочити. Мужчина, чого ви на мене так дивитеся? Вам не соромно? Я ж просто хотіла поїсти. Я не збиралась вас інспектувати. От тепер хочу бачити вашого директора. А як галавте до мене, що прийдеш? Ну все, досить з мене. Ліпше поїм десь ходоки на заправці. До побачення. А ну стій! А відзнаку? А відзнаку? Thank you.
Цікаво, а чи відомо тобі, як святкують Новий рік в різних частинах світу? Так, наприклад, японці зустрічають Новий рік черговим землетрусом, для чого просять поскакати всіх китайців. Також цікаво зустрічають Новий рік в Індії. Індуси в хату запускають слона, а потім цілу ніч танцюють на руїнах. Ну а ми, українці, традиційно колемо кабанчика і танцюємо. А ми для вас підготували цікавий конкурс, танцювальний. Запрошуємо бажаючих із залу взяти участь.
для конкурсу потрібно два учасники. Завдання із зав'язаними очима накрасити губи суперника. Запрошую своєю волею, наказую конкурс, хто швидше з'їсть яблуко. І новорічні запитаннями короляк Малія, пісня «Сиплий білий сніг». Звуку дайте. Oh,
співаєте. Кожен з вас знає пісню «У лісі-лісі темному». Її потрібно виконати в різних стилях. В стилі реп, строєвій пісні, у виконанні іноземців. У лісі лісі там ходить трилець, росла собі оленочка і зайчик на її ріс. Йо, ага, ага! У лісі лісі темному, де ходить хитрий лис, я росла собі оленочка і зайчик на її ріс, ага! Йоу! У ліші ріші темному, де ходить хитрий ріс, рослася ялиночка і продали зайчик в ріс. У ліші темному, де ходить хитрий ріс, рослася собі ялиночка і зайчик в ріс. Це мистрова оцінка з ДПЮ. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. А ліва, права де? У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. Вільно. Наближається до нас новий рік 2019. Велична, прекрасна, багато снігу, мережево, кришталевим диском, що чарівним сном заворожує нас зима. Що принесе нам рік? Чим запам'ятається? Ми від душі бажаємо вам, щоб наступний рік приніс вам тільки радість і щастя. Успіх, благополуччя і мир у вашій оселі. Будьте щасливі, будьте здорові. Прощаймося, друзі, з роком старим. Вітаймося, друзі, з роком новим. Хай році старим залишиться зла, новий подарує тільки задоволення. Новим роком, друзі мені, щастя вам, тепла, веселі. Хай не стане життя і хвилі, щоб були завжди веселі. Добрих справ вам, добрих друзів і оцінок як найкраще. Будьте ви здорові, дуже мужні, сильні, мужні, роботящі. Кому не частило, нехай пощаститься. Когось поділи, нехай не болить. Щоб більше поділи все на очах. Усмішка хочає на ваших устах. А любов вам серце гріє, все життя і світ всюди. Хай не згадує вас нечі, а поважаю завжди люди. Вчителям своїм бажаю, щоб було порозуміння, щоб високим урожаєм проросло наукове сіння. Хай радість несе новий рік, хай щастя, добробут несе у ваш дім. Хай Україна навік процвітає, а Господь здоров'я усім посилає. Раз, це рік нові права вступає. Два, його кожна людина на свято чекає. Три, запалювання в кожній оселі. Чотири, дарує всім рідних свій настрій веселий. П'ять, рік без минулої засилаємо тихо. Шість, хай наша хата ходить лихо. Сім, згадаємо радість, згадаємо печаль. Вісім, хай плинуть ці роздуми в синю даль. Дев'ять, хай небо хлібом колоситься. Десять, хай все задумане здійсниться. 11. Хай вам щастить на кожній кроці. 12. Здоров'я, щастя, мир. У нас там всі оприпорожує, у новорічку ніч зима. Та яка заворожує, вона сама. А від там грібові серунками стріблясто сяють усі. І оцає поцілунками на замиті. Всі бажання збудуться. Дякую за перегляд!
Ольга з Казкового. Уже 12 виграва, нехай приходить року нового до нас дива. Образи з боку з пересурами, нехай покинуть і побіг. А ми щасливими, нехай будемо на цілий рік. Всі бажання збудуться, новорічну ніч. Коли все забудеться, новорічну ніч. Коли все не повнесе, цинічна річ. Коли щастя повнесе, новорічна річ. Коли щастя повнесе, новорічна річ. Всі бажання збудуться, in another 10 years' time.
запрошуємо всіх на новорічну дискотеку. Браво!